можемо сказати, що ситуація в країні на цей час спокійна і перебуває під повним контролем правоохоронних органів. Відбувається виборчий процес, як ви вже знаєте, відкрито всі без виключення виборчі дільниці, окрім однієї в Донецькій області. І наразі, з нашої інформації, ЧВК шукає можливості для того, щоб ці люди все ж таки змогли проголосувати. Що стосується загального стану, на 12 годину ми отримали 281 повідомлення і заяви про вчинення правопорушень під час виборчого процесу. Всі вони, безумовно, реєструються, перевіряються. Ну і ще можу додати, що лідерами в лапках які в першому турі є Дніпропетровська, Донецька області і місто Київ. Власне, на цей момент така інформація. Пане Зоряне, і ще одне питання до вас маю, буквально коротке. До вас як до громадянина України, в першу чергу. Чого ви саме очікуєте від нового президента України? Які для вас пріоритети від нового глави держави? Відповім дуже коротко словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Україна – це Європа, ЄС і НАТО. Росія – агресор, Путін – пуйло. Це є моя громадянська позиція. Пане Зоряне, ну готуйтеся до нової навали переглядів після цієї цитати. Дякую вам за це. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був щойно на прямому зв'язку зі студією телеканалу АТR.